Пане Андрію, так, давайте зразу до оперативної інформації. Що принесла ніч і ранок, власне, на Донецькому напрямку? На Донецькому напрямку, за великим рахунком, все без особливих змін. Тобто ми бачимо, що ворог продовжує активно використовувати артилерію. Ворожа авіація намагається працювати не дуже вдало. На щастя, в них це виходить завдяки українським захисникам, але все ж вони пробують здійснювати авіаудари. Але загалом можна сказати, що лінія фронту стабільна. І, ну, так, скажімо так, фортеця українського Донбасу стоїть міцно. Зокрема, наш підрозділ, батальйон «Свобода» в складі 4-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії продовжує виконувати ті завдання, які нам ставить керівництво. І на сьогоднішній день вже очевидно, що нас чекає така гаряча половина, друга половина літа. Але ми готові і абсолютно твердо переконані, що український Донбас вистоїть, і більше того, весь Донбас з часом буде звільнено. Що ж, давайте поговоримо про евакуації. Знаємо, що за неділю лише, за добу російські окупанти завдали десятки ударів по будинках і цивільній інфраструктурі в 15 населених пунктах Донецької області. Про це в Телеграм повідомляла Нацполіція, перераховувала ці населені пункти. Ми бачимо, що ворог гатить просто нещадно. І от який стан справ з евакуаціями цивільного населення? Як це виглядає? До чого закликають і воїни, і місцева влада? І що вдається робити для людей? Ну, з евакуацією ситуація така, що, звичайно ж, це достатньо буває складно, тому що, перш за все, тому що є люди, є певна частина людей, які там відмовляються евакуюватися. І з одного боку є якісь, розуміють, чому так, тому що люди не хочуть їхати з рідних місць, люди не хочуть кидати своє майно, житло. Але з іншого боку, ну, очевидно, що мова йде про людське життя. І життя – це найважливіше. Тому я, якби, вже це не раз кажу і буду говорити весь час, що якщо ви живете на лінії фронту або безпосередньо біля лінії фронту, туди, де прилітає, туди, де йдуть постійно бойові дії, ну, якщо ви не зайняті в обороні чи в якійсь критичній інфраструктурі, то треба евакуйовуватись. Ну, особливо я звертаюся до жінок з дітьми. Ну, от це просто необхідно робити. І це необхідно робити, тому що таким чином ви зберігаєте життя, тому що, ну, це повномасштабна війна, і статися, на жаль, може все, що завгодно, і ми це, на жаль, бачимо. Ну, прикладів трагічних дуже багато. А по-друге, треба розуміти, що українська армія, вона завжди зважає на фактор цивільного населення. Тобто це наші люди, це наші громадяни, і українська армія робить все для того, щоб не постраждали цивільні. Москалям, оркам їм плювати. Навпаки, вони тільки будуть радіти, якщо загине більше українців, в тому числі цивільних українців. Вони цілеспрямовано б'ють по житловим районам, по будинкам людським і так далі. Тому не треба жертвувати, ну, собою, просто от, втрачати своє життя. І найголовніше, ну, якщо людина не в оборонних якихось питаннях, я це маю на увазі, якщо людина повністю цивільна. І так само я вважаю, що, ну, українська армія, якщо буде в зоні бойових дій якомога менше мирного населення, українській армії легше буде працювати, вона буде ефективніше працювати. Тому, будь ласка, от якщо, ну, скажімо так, є така можливість, евакуюйтеся, тим більше, що зараз, слава Богу, це можна зробити. Та, це складно робити там з точки зору морально-психологічної, там побутової, але можна евакуюватися з прифронтових міст, з прифронтових сіл, просто виїхавши звідти, там, чи за використання там місцевої влади, обласних військово-цивільних адміністрацій. Тобто там не треба, на щастя, ніяких зелених коридорів і так далі. Тобто можна це робити, поки є така можливість. От тому я звертаюся ще раз, щоб, ну, почули і все ж таки дослухалися до цього.
Пан Андрію, ну, як кажуть британці, no news is good news, та? Так що якщо немає таких серйозних новин на фронті, це, напевно, добре, а не є зле. І, власне, світлі цього, цей от анонсований росіянами широкомасштабний наступ знову там, і от, як ви вважаєте, чи в принципі в них є достатня зараз потужність для того, щоб загрожувати, наприклад, Слов'янську і Краматорську, які, очевидно, мали би бути основні цілі? Та я тут дещо, можливо, додам, тому що з'явився свіжий аналіз Інституту вивчення війни за попередню добу американського. Так, вони щодоби, як і британські Міноборони, аналізують ситуацію в Україні, ситуацію на фронті, як виглядає розстановка сил. Так от, АСВ пишуть, що росіяни продовжують повернення з оперативної паузи, провели обмежені наземні атаки в Донецькій області 17 липня. Не заявило Міноборони Росії минулої доби про нові територіальні здобутки. Виглядає ситуація так, що якщо дуже скоротити все сказане американськими аналітиками, то вони здуваються. Насправді, незважаючи на публічний наказ Міноборони Росії і Сергія Шойгу наступати на всіх напрямках, вони не здатні поки що просунутися далі на Донбасі і віддають перевагу просуванню навколо Сіверська і Бахмута, утримуючи оборонні позиції на північ від Харкова. Але немає у них якби імпульсу цього наступального. Пане Андрію, чого чекати? Як виглядає ситуація? На додачу Defense Express видання повідомляє, що там дуже насправді слабкий морально-психологічний дух в офіцерського складу. І перехоплення свідчать про те, що насправді ворог деморалізований. Як і за рахунок чого збираються вони якби ці територіальні здобутки отримувати, на вашу думку? Ну, перш за все, сьогодні у них цілком можливо почнеться снарядний голод, тому що попрацювали і продовжують працювати хаймарси, які виносять їхні склади. Так, це не супер треба новина. Так, це супер новина. Не треба, звичайно, тут думати, що це останні снаряди, які в них є. Вони, звичайно, будуть підвозити нові, але й нові будуть виноситися. Тобто, оця от їхня перевага в артилерії, таким чином, принаймні, частково буде нівельована. Це по-перше. А без, як показала практика цієї війни, без колосальної переваги в артилерії вони наступати не можуть. От тільки за рахунок колосальної переваги в вогневій, створення цього вогневого валу, це єдиний спосіб для них навіть якогось обмеженого наступу. Тобто, цей фактор, він дуже важливий, що все-таки у них зараз буде значно менше можливостей ведення вогню. Це перше. По-друге, я переконаний, що моральний дух там, він з самого початку був низький, зараз він ще нижчий, тому що, ну, очевидно, війна затягується і кінця краю немає, втрати величезні з їхнього боку. Плюс треба розуміти, що з точки зору втрат, ну от тут те ж саме там Рубіжне, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, ну вони втратили там величезну кількість людей і в цьому наступі. І причому це були найбільш боєздатні частини, тому що тільки нам боєздатні частини можуть вести наступ ефективно. І вони втратили дуже багато там особового складу. Тобто це говорить про те, що ну, відновити цей ресурс, там, тим більше швидко, його ну, це зробити практично неможливо. Можна, звичайно, там, призвати якихось алкоголіків там, і подібну публіку, але ну, воювати вона ефективно не зможе. А оці от професійні вбивці, професійні маньяки, вони, на щастя, сильно прорядилися їхні ряди, і тому ефективно наступати вже значно менше в них можливостей. Але, я просто хочу наголосити, ніколи не треба недооцінювати ворога. Нам треба усвідомлювати, що попри все те, що я сказав, і все ще те, що ви сказали, ворог, на жаль, сильний, ворог підступний, дуже жорстокий. Тому треба бути максимально зібраними, максимально готовими. І я впевнений, що наш генеральний штаб все це прораховує, знає точно, що вони збираються робити. Наша розвідка працює прекрасно, чудово працює наша розвідка. Нам цьому ще сильно допомагають наші західні партнери. Тому ми готові і все абсолютно, скажімо, ситуація під контролем. Пане Андрію, ще важливе. Денис Казанський, журналіст, пише в своєму блозі про Єгора Фірсова, який служить зараз на фронті тактичним медиком і, власне, перебуває
неподалік Авдіївки. Пише, що він звернувся про допомогу і, власне, потрібний операційний стіл для надання невідкладної допомоги пораненим. Вартість 790 тисяч гривень. Збирають гроші, можна знайти реквізити в Казанського і в Фірсова на сторінці, в Казанського в Телеграмі, в Фірсова в Фейсбуці. Ну і пише знову ж таки, що також разом вони збирають кошти на хірургічне крісло для військового шпиталю по напрямку Авдіївки. І що тактичні медики з таким обладнанням не працюють, але ланцюг допомоги якісь не тоді, коли тактичний медик надає допомогу і доставляє швидко пораненого до шпиталю, а там є хірург, який забезпечений усім необхідним і робить операцію. Ну, от, тобто, коли тактичні медики на війні збирають кошти, звісно, за допомоги журналістів, то це мене починає хвилювати, непокоїти. Як виглядає ситуація з тактичними медиками і засобами для порятунку бійців станом на зараз? Є проблеми, звичайно, як і завжди, тому що війна – це ситуація, коли всього не вистачає, все потрібно вже зараз, і є купа моментів, які треба вирішувати, в тому числі через волонтерів, через і от народні збори грошей і так далі. Але водночас, ну, я просто можу сказати, що порівняно з тим, що було там, ну, я розумію, що це навіть не можна порівнювати, але порівняно з тим, яке там було забезпечення на самому початку війни, там, в 2014 році, і тим, як є зараз, ну, це абсолютно небо і земля, і цей процес однозначно рухається в позитивний бік. Та, є багато проблем, багато чого не вистачає, в тому числі це стосується там тактичної медицини, але все ж таки там це налагоджується потихеньку, але налагоджується. Плюс величезна подяка волонтерам, дійсно, вони інколи, ну, просто виручають і роблять дива. Реально роблять дива, і я просто вклоняюся цим людям, дійсно справжнім волонтерам, хто там 24/7 займається війною, хто знає, що потрібно, оперативно все це робить, підвозить там на самий передок. І таким чином це рятує життя, це допомагає знищувати ворогів і так далі. Тобто, ну, тут іде такий симбіоз. З одного боку є держава, з іншого боку є громадянське суспільство, яке так само працює сьогодні на забезпечення армії, на війну. І, ну, як було так, ми разом і діємо. Тобто, я переконаний, що ми зможемо, якщо не в один спосіб, то в другий спосіб, отакі от нагальні потреби закривати і таким чином рухатися вперед.